Вчора надійшло повідомлення на лінію 102 про те, що на вулиці Інститутській позаду будинку виявлено тіло зразу неповнолітнього, так якби мовити, падіння з даху будинку. На місце виїхала слідчо-оперативна група, було встановлено, що це 16-річний юнак, місцевий житель, учень 11 класу однієї із місцевих шкіл. Наразі перевіряють всі обставини, з'ясовують, призначено ряд експертиз, щоб встановити смерть. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною першою, стаття 115 – самогубство.